Легендарний нападник киян Олег Блохін увійшов до чільної півсотні найвеличніших футболістів усіх часів за версією журналу «Фофоту». Блохін посів престижне 45-те місце. Очолив цей рейтинг Марадона, Месі другий, замкнув трійку Пеле. Заслуги і тим більше досягнення Олега Блохіна в радянському футболі, як зрештою і в українському, є непохитними. Киянин став володарем золотого м'яча у 75-му, здобув суперкубок, двічі кубок кубків. Він забив 211 голів в чемпіонаті Радянського Союзу і 331 за кар'єру. Як бачите, ось цей шедевр забив в фіналі Кубка Кубків. 112 матчів в складі збірної Радянського Союзу, і саме на його честь було створено пісню «Віват, король, віват». Вже будучи тренером, Блохін вивів збірну України до чвертьфіналу Кубка світу, що є найвищим досягненням України футбольної.